У кварталі від резиденції президента США Дональда Трампа просів ґрунт. Іронія у тому, що такі провалля переслідують його давненько. У 2017 році провал ґрунту стався в резиденції Трампа у Флориді. 2018 року – на галявині Білого дому. І ось знову. Користувачі соцмереж вважають провали закономірними. Вони вважають, що у такий спосіб диявол намагається привернути увагу президента США. Може, вони мають рацію?